Розбиті подвір'я та напівзруйновані будинки. Окупанти вгатили по житлових кварталах Херсона вночі. Холодильник наскось. Глянь, три дірки аж сюди вилетіла. От, мікроволновка згоріла, телевізор згорів. Ворожі снаряди пробили дах будинку. Скрізь уламки вибитих вікон та потрощених меблів. На ліжку – сліди крові. Сергія Івановича забрала скоро, я приїхав сюди, говорить. Вона приїжджає, говорить, не видержала. В брюшину попало, в почку попало, а в його сердечко слабеньке. В общем, немає. 71-річний господар будинку помер на операційному столі. Вирву від снаряду показує біля свого будинку Олена Нетета. Каже, вночі розбудив гучний вибух та звук битого скла. Ми осталися без вікон, двері закліняли, ми боялися, що не вийдемо. Вирвала газову трубу, і це у нас такий бедлам страшний. Ну, ми до сих пор глазу не замкнули. Це було страшно. У спортзалі міської школи не вціліло жодного вікна. Тут від ранку прибиральниці збирають бите скло. По всій території було скло. По всій. Це ми вже позмітали. Тому прийшли жах такий, ужас. Вікна, стеля, поли, паркан трохи пошкодили, дерева покосило. Ми працюємо, будемо зашивати. Ця школа – одна із щонайменш 300 навчальних закладів області, які постраждали від російських атак. 55 взагалі їх знищено і 295 пошкоджені. Деякі з них обстріляні вже по декілька разів. Але, на щастя, сьогодні люди не постраждали. Обстріляли зранку окупанти і село Львове на Херсонщині. Там вибухову травму та поранення руки отримав 40-річний чоловік. Ранок під ворожими обстрілами почався на Миколаївщині. Окупанти вдарили по Очакову. Під вогнем – приватні будинки та адмінбудівля. Спалахнула база відпочинку. Обійшлося без жертв. Протягом доби з авіації, градів та артилерії російська армія гатила по Донеччині. Під обстрілом опинилося 5 населених пунктів. Пошкоджені житлові будинки, будівля поліції, автомобілі і лінії електропередач. У Торецьку Бахмутського району окупанти обстріляли шахту. Обвалилася одноповерхова будівля. З-під її завалів бійці ДСНС врятували 4 людей. Їх госпіталізували. Одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок ворожого удару по Нікополю на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по місту з артилерії. Ось ця штора, певно, що її прорвало. Уламком, ось вход уламка, був скотч, все скло не вилетіло. А ось уламок пройшов, сюди воно уламок пройшов. Трасами України відновлюють рух транспорту. По обіді на Миколаївщині деблокували 2 автошляхи для легкових авто. Тепер доступний проїзд на Очаків та Рибаківку. Втім, на цих ділянках все ще залишаються обмеження руху для вантажного транспорту та пасажирських автобусів. Декілька трас все ще залишаються повністю закритими для проїзду. Заборонено рух транспорту на 7 автодорогах у 3 областях – це Одеська 3, Миколаївська 3 і Кіровоградська 3. Якщо порівнювати з станом на вчора, то, звичайно, ми бачимо роботу і комунальних служб, і Укравтодору щодо розчищення автодорог. Вчора таких ділянок було 12. Через негоду з неструмленими залишаються щонайменше 500 населених пунктів у 11 областях. Енергетики вже попрацювали ніч і заживили декілька сот населених пунктів. Складною залишається ситуація в Одесі, також на Миколаївщині, Херсонщині, в принципі, Південній області. Найбільше постраждали від негоди, і там продовжується відновлювання роботи для того, щоб включити, заживити всіх споживачів. І поки бійці ДСНС ліквідовують наслідки недільної негоди, на Україну насувається новий циклон. 29 листопада очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду. В західних та північних областях прогнозують сніг, хуртовини, а на дорогах – ожеледицю. У центральній частині країни, зокрема й на Вінниччині, очікується мокрий сніг, дощ та ожеледь.
Настанови перед відповідальним стартом. На одному дозволено допомагати, як на пожежі. Вибороти звання кращої ланки газодимозахисної служби намагатиметься кожна з 8 команд. Учасники напоготові. Попереду смуга перешкод. Її треба максимально швидко пройти. Це потребує досить сильної психологічної підготовки. Працювати в диму, заходити туди, де все живе, звідти тікає, де висока надвисока температура, і вони повинні працювати. І ці змагання в черговий раз підтвердять їх професіоналізм. Рятувальники автодрабиною підіймаються до задимленого модуля, який імітує пожежу у приміщенні. З повної темряви мають винести потерпілого та розпочати гасіння. Потерпілого знайшли, пожежу в приміщенні ліквідували, гарно спрацювали командою. Далі спуск. На фініші треба перенести балони з киснем по вузьким лабіринтам. Вправи треба не тільки виконати. Мають вкластись в час, не порушуючи вимог безпеки праці. Кожна помилка додасть штрафного балу. В результаті третє місце за Ладижаном, друге за Погребищем, а перемогу другий рік поспіль здобули надзвичайники першої пожежно-рятувальної частини Вінниці. Це досить великий плюс, тому що досить важко виконувати роботу, коли ти не підготовлений. А такі заняття вони систематизують і особовий склад готовий до виконання дій за призначенням. Трійка лідерів за гарні результати отримала подарунки. Ось такими буклетами привертають увагу містян. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» триває. Кожного дня по всьому місту будуть проводитися різні акції, тренінги, лекції, де ми проводимо таку інформаційну програму для дітей, для молоді, для дорослих, знайомити їх з проблемами насилля, з проблемами домашнього насилля. В буклетах інформація про те, що робити і куди звертатись у разі домашнього насилля. Якщо жінка потерпає від домашнього насилля, обов'язково куди потрібно телефонувати – це 102. Перший телефон, куди телефонується – це 102. Далі сектор протидії домашнього насилля виїжджає на виклики і, якщо є потреба, підключає мобільну бригаду. До Вінниці прибув 27-й швейцарський трамвай. Перед виходом на маршрут на вагон чекають усі необхідні обстеження та оформлення документації. Швейцарські партнери передають «Трам-2000» безкоштовно. Це другий етап проєкту «Цюрихські трамваї», який впроваджують у Вінниці. Наразі уже 16 таких вагонів курсують маршрутами міста. «Трам-2000» проходить адаптацію до вимог законодавства України. Воно відрізняється від швейцарського. Також встановлюється інформаційна система. Планується 6 вагонів у грудні місяці. Район Старого міста у Вінниці на 36 годин залишиться без води. Послугу припинять з 10 ранку 29 листопада до 22 вечора 30 листопада, попереджають у Вінницяоблводоканалі. Причина – масштабні роботи на ділянці, де триває будівництво нового магістрального водогону. Це вкрай важливі роботи, тому що ми будемо здійснювати переключення, переврізку, так би мовити, новопрокладених труб до основного водогону на даній локації. Це роботи по проекту зі Світовим банком, коли ми прокладаємо 10 кілометрів нового магістрального водогону у місті Вінниця. Наголошуємо, що це передостання врізка на старому місті, де роботи тривають уже з початку літа цього року. Мешканців просять зробити необхідні запаси води на період робіт. Адреси, де припинять послугу, можна переглянути на фейсбук-сторінці «Вінницяоблводоканалу». Дванадцять тисяч тюльпанів висадили у Вінниці. Їх безкоштовно надав місцевий меценат. Квіти різноманітного забарвлення – жовті, фіолетові, рожеві, червоні та білі. Висаджували цибулини на площі Героїв Чорнобиля працівники Зеленбуду, депутати міської ради та небайдужі вінничани.
Ми вже всі спостерігаємо глобальне потепління, і коли час посадки цибулькових був жовтень, зараз це кінець листопада. Чому? Це є принципово важливим, дочекатись першого мінімального приморозку, для того, щоб шкідники, всі, які живуть в ґрунті, сховалися в нижні шари ґрунту і ні в якому разі не пошкодили наші цибулини. На експозиції майже 200 воєнних світлин небесного фотографа. Їх Максим Бурда зробив на фронті. Я знала майстерність свого сина, як він це все робив, як він кожне фото обробляв ночами. На знімках побратими Максима та неприкрашений побут фронту. Кожне фото живе та емоційне. Насправді дуже боляче, тому що дуже багато чого всередині такого. Коли дивишся на ці фото, згадуєш людей, які там, які поруч, людей, яких ти особисто знаєш. Створити власну виставку було мрією Максима, розповідає кохана дівчина. В Ковалі ми сиділи в машині біля кав'ярні, і він таким замріяним поглядом сказав, що це є його мрія, адже він на той момент вже зробив достатньо багато кадрів воєнних і хотів, власне, щоб його кадри побачило якомога більше людей. І я розуміла, що це велика його мрія. Після смерті ми з мамою розуміли, що ми повинні це зробити. Тут особисті речі Максима. Фотоапарат, на який він робив усі знімки, довоєнні роботи. Хлопець працював фотографом. 24 лютого залишив улюблену справу, аби захищати країну. Служив у 3-й окремій штурмовій бригаді. 26 січня цього року Максим загинув під Бахмутом. За 4 дні йому мало виповнитись 26. Рідні відтворили справу життя Максима. Фото всі можна умовно поділити на дві категорії. Ті, які були зроблені впродовж 22-го року, коли Максим був в резерві військовому, на полігонах, на навчаннях, і на ті, які були зроблені безпосередньо з фронту, з поблизу Бахмута в 23-му році. Власне, от друга стіна найважчих фото, яка власне завершує виставку. Дуже багато де друкували, в трьох форматах, три фотографії однакових в різних містах. І руки опускалися, те, що друкували, воно не відповідало якості. Те, що треба, щоб бачили, щоб видно було кожну маленьку деталь. Тут можна придбати магніти, листівки та худі з роботами Максима. На продаж виставили і три фотокартини. Зібрані кошти відправлять благодійний фонд «Янголи Азову». Це вже 9-та виставка фоторобіт загиблого героя Максима Бурди. Діятиме вона до 10 грудня. Вінницькі багатоповерхівки стають більш доступними для маломобільних містян. Наразі встановлюють ще 3 пандуси по вулиці Литвиненка та Стельмаха. Їх монтують на прохання людей з інвалідністю. З початку року в житловому секторі Вінниці встановили вже 7 пандусів. Усі вони обладнані поручнями та мають пологий спуск. На Вінниччині ліквідують 9 підрозділів міграційної служби до кінця листопада. 8 з них знаходяться в області. Це Літинський, Немирівський, Піщанський, Теплицький, Томашпільський, Тростянецький та Чечельницький сектори Української державної міграційної служби. В обласному ж центрі ліквідують відділ номер 4 по вулиці Замостянській, 26А. Це пов'язано з тим, що значно зменшилось навантаження на територіальні підрозділи. Відповідно, і знаєте, утримувати людей, коли навантаження мінімальне, то є недоцільно. До 30 листопада у цих підрозділах видаватимуть готові паспортні документи. У Вінниці цієї суботи відбудеться масштабний фестиваль їжі «Ветеран-кухар з нуля». Змагання серед команд ветеранів і волонтерів, які спільно готуватимуть для вінничан перші, другі та м'ясні страви. Наставниками у такій справі будуть кухарі із ресторацій міста. Цього разу організатори запланували наготувати вдвічі більші об'єми, ніж на першому фестивалі, бо охочих посмакувати виявилось чимало. Переможця змагань оберуть за кількістю вторгованих грошей. Цього разу команди отримали наперед свої страви. Новинка нашого фестивалю – те, що тепер кожна команда, яка участвує у цих змаганнях, готує страву від команди. Від шефа, від ветерана буде їхня особиста страва. Також буде стояти польова кухня, де ветерани, саме ветерани звідти з нуля, будуть готувати свій авторський плов і хаш. Це така страва, скажімо, незвична.
Доєднуються до фестивалю також громадські організації, кафе та ресторани із своїми частуваннями. Відбудеться фест на Фонтанній площі у Центральному парку. Там планується патріотична концертна програма і фотозони. Мета заходу – пришвидшити адаптацію військових у мирному житті і зібрати гроші для підтримки бойових частин. Кошти підуть на завезення 50 автівок швидких допомог, які передає Національна служба здоров'я Латвії. Це повністю укомплектовані транспортні засоби, майже всі будуть йти своїм ходом, є декілька, які потребують ремонту. Мінімум 20-25 тисяч євро нам потрібно буде зібрати для того, щоб ми їх сюди таки завезли. У Тульчинському районі на краденій автівці п'яний злодій проїхав лише кілька сотень метрів. Поцупивши із двору незачинену машину, викрадач невдаха наїхав на камінь і далі зрушити не зміг. Там його перестрів батько власника авто та не дав втекти. Затриманий виявився раніше судимим, йому 27 років. У поліції кажуть, за злочин чоловік знову може потрапити за грати строком до 8 років. Скіфське золото повернули в Україну. Майже 10 років артефакти були за кордоном. У 2013 році експонати з 4 кримських музеїв відправили на виставку до Амстердаму. Колекцію мали повернути у 2014-му, проте після окупації Криму виникло питання, куди повертати скарби. Протягом 9 років тривали судові процеси стосовно долі українських старожитностей. Завдяки матеріалам СБУ та БЕБ Україні вдалося повернути культурні цінності додому. Верховний суд Нідерландів прийняв рішення не стягувати з України кошти за зберігання скіфського золота. Тепер 565 музейних експонатів зберігатимуть в Києві у Національному музеї історії України, поки не деокупують Крим. Здай кров, врятуй життя. У Вінниці потрібні донори всіх груп та резусів. Аби здати кров, потрібно звернутися у Вінницьку обласну станцію переливання крові. Запланувати донацію на зручний час та отримати бонуси за таку благодійність можна на сайті donor.ua. Пережили, як і всі в Україні, досить тяжку зиму, коли були відключення. Ці відключення були не прогнозовані. Вінницький молочний завод «Рошен» зазнав втрат через обстріли енергосистеми нашої області. Аби не залишитись цьогоріч без електрики, підприємство на даху встановило ще одну сонячну електростанцію. Враховуючи реалії, які у нас відбуваються в Україні, обстріли, то це нас виручає досить суттєво. Воно повністю не перекриває наші потреби, але в поєднанні з дизель-генераторами воно допомагає нам знизити собівартість електроенергії, яку ми можемо отримувати для необхідності для роботи підприємства під час блекаутів. Підприємство суттєво енергоємне, проте за півроку роботи вже підрахували економію. З середини травня по сьогоднішній день було згенеровано більш 411 мегаватт. Це більш 2,5 мільйонів гривень. На прикладі таких підприємств, як Вінницький молочний завод, можна сказати, що вони не тільки на екологічну складову, але й економічну. Тобто дві складових, які сьогодні забезпечують їхню доцільність встановлення сонячних станцій. У Вінниці понад 40 підприємств вже працюють за зеленим курсом та виробляють сонячну електрику. Вибухи на родовищі. До уваги вінничан і мешканців Вінницького району. 29 листопада між 8 ранку та 16 годиною на Стрижевському родовищі мігматитів подрібнюватимуть скальні породи. Місцевих жителів просять зберігати спокій та не панікувати. Про вибух фахівці попереджатимуть спеціальними звуковими сигналами. Один довгий – перед початком робіт, два довгих – безпосередньо перед вибухом і три коротких – по 30 секунд після завершення.